Поступова децентралізація цьогорічних кошторисів Сумщини вперше сформована на базі нового бюджетного кодексу. Серед головних новинок – освітня і медична субвенції та запровадження базової дотації. Завдяки цьому область додатково отримає майже 200 мільйонів гривень. Але чим більше коштів, тим вища відповідальність. Тепер із обласного гаманця фінансуватиметься значно більше закладів. Однією рукою дали, іншою забрали. Зокрема, уряд передав місцевим бюджетам 10% податку на прибуток підприємств і 55% екологічного податку. Для Сумщини це означає близько 60 мільйонів додаткових доходів. Але є й погані новини. По найважливішому податку очікується суттєвий мінус. Якщо в 2014 році податку з доходів фізичних осіб ми з вами отримали 358 мільйонів, то за розрахунками Державної фіскальної служби і зміненими нормативами у 2015 році ми очікуємо отримати цього податку 222 мільйони. Через складну ситуацію в державі бюджетну сферу скоротять на 3%, а управлінський апарат – аж на 20%. Окрім кошторису, прийнято програму економічного і соціального розвитку Сумщини. Через минулорічні проблеми з казначейством деякі проекти реалізувати не вдалося, але тепер планується надолужити згаяне. Покриття кредиторської заборгованості, завершення будівництва об'єктів та введення в експлуатацію ряду таких знакових об'єктів – це Конотопська центральна, Конотопський пологовий будинок, Охтирка, у нас психоневрологічний диспансер. Загалом кошторис збалансований, але прибутки поки що віртуальні, каже очільник бюджетної комісії. Тож влада і фіскальні органи повинні разом забезпечити виконання дохідної частини, адже резервів у області вистачає. І то, що в нас працюють більше 300 підприємств, які платять бюджет в іншу область, а використовують наші ресурси. І то, що сьогодні лікароводочні компанії, які мільярдні обороти, і вони сьогодні ні копійки не платять ні за землю, ні ПДФО не платять. То, що сьогодні супермаркети за землю не платять, і ПДФО платять так, якби почти з мінімальної зарплати. Що ж до резонансного податку на нерухомість, його ставку місцева влада визначає самостійно. За попередніми розрахунками планується залучити близько 5 мільйонів гривень. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.